Я подивився сам проект закону про держбюджет. Всі соціальні статті в цьому законі зупиняються. А мінімальна прожиткова рівень і зарплата, знаєте, наскільки виростає? Сьогодні вона складає тисячу, тобто в цьому законі про державний бюджет вона зростає всього-навсього на 13 гривень. Ми проти прийняття цього бюджету і ми вимагаємо розгляд цього питання по повній процедурі. Дякую.